Про те, як годувати країну, ви знаєте, завжди є відповіді у лідера радикальної партії Олега Ляшка. Він з нами на зв'язку. Пане Олеже, ви є? Так, вітаю вас. Да, чудовий, навіть чудовий звук. Боже мій, яке щастя. Значить, дивіться, давайте ми різні теми пройдемо. Ви спостерігаєте, як Україна, скажімо так, Україна і коронавірус. Що ви про це скажете? Вдається контролювати? Я ніколи не сумнівався у наших вчених. Українська наукова школа найпотужніша не лише в колишньому Радянському Союзі чи Європі, а й у світі. І за умови державної підтримки, фінансування, наші розробки наукові мають право на життя не гірше, ніж в інших країнах. Тому я абсолютно переконаний, що українські вчені знайдуть і ліки від коронавірусу, і все необхідне для того, щоб... Їм потрібно одне – увага і підтримка держави. На превеликий жаль, упродовж останніх і Національна академія наук, і інститути провідні, вони були на периферії державної уваги і фінансувалися за остаточним принципом. Ледве не поховали науку, лише завдяки самим науковцям, цим звитяжним людям, ця наука в Україні ще існує. От оця пандемія коронавірусу – це можливість звернути увагу і на наших медиків, які завжди фінансувались по остаточному принципу. У нас космічні гроші платили артистам, уменам, футболістам, ще Бог знає кому. А натомість ми побачили, що реальні і справжні гроші треба платити лікарям. Тому що коли приходить біда, ми всі звертаємося до лікарів. Треба інвестувати і вкладати в науку, для того, щоб науковці розробляли засоби захисту для наших людей. Чи готова сьогодні українська медицина до подолання коронавірусу? Давайте говорити правду. Ні, не готова. І тому ключове завдання сьогодні самим себе захистити. Для того, щоб якомога менше людей захворіло, щоб не було валу захворювань, бо інакше наша медицина, яка і так не готова, вона просто не зможе надати необхідної допомоги. Ми бачимо приклади в Іспанії, в Італії, в інших країнах, які значно розвинутіші в плані медичних послуг, і вони не справляються. Українська медицина тим більше. Тому найкраща допомога нашим лікарям, яких ми сьогодні підтримуємо, яким ми співчуваємо, але вони нас просять одного – не виходити з дому, самоізолюватися. Вони працюють цілодобово для нас, а нас просять одного – не виходити з дому, щоб не було валу цих захворювань. От дивіться, от про це, що ви сказали. У Держприкордонслужбі заявили, що третина громадян, які останнім часом повернулися з-за кордону, вилітали туди вже після того, як президент закликав громадян України повертатися додому. Відтак, прикордонники вважають, що тепер, цитую, «безпеку всього населення України потрібно ставити вище, ніж безпеку і комфорт 500 тисяч осіб, які виявили бажання повернутися додому». Отака парадоксальна думка. Про це заявив глава Державної прикордонної служби України Сергій Дейнеко в інтерв'ю РБК «Україна». На його переконання, люди не розуміють поняття самоізоляції. Отже, допоки не побачать, така дуже жорстка фраза, допоки не побачать трупи, не зрозуміють всього жаху цього захворювання. Отака історія. І ми бачимо, що ви чули, мабуть, що влада каже, що, знаєте, от, будь ласка, залишайтесь вже там, тому що вичерпано. От що ви про це думаєте? Конституцію України ніхто не скасовував. Стаття 33 Конституції України передбачає, що громадянин України може в будь-який час повернутися в Україну. І тому влада не може заборонити будь-якому громадянину України повернутися до себе на батьківщину. Інше питання, коли люди повертаються із країн, де бушує епідемія коронавірусу, вони повинні проходити обсервацію, обстеження і карантин. І коли ми дивимося, коли прилітають якісь молоді там хлопці з Сумщини і обзиває країну, прилетів безплатно на літак, які спеціально послали, щоб забрати їх з Балі чи з В'єтнама,
А він прилітає, і замість того, щоб 14 днів побути на карантині, він починає лаяти Україну і все на світі, бо йому хочеться швидше додому. Так сидів би тоді на Балі, тому що ти маєш думати не тільки про себе, а в тому числі і про тих, завдяки кому ти повернувся в Україну. Тому люди, це справді, на жаль, поки воно біда не стосується особисто тебе, здається, що вона десь далеко і ніякого відношення до цього немає. На превеликий жаль, Україна сьогодні не може бути осторонь цієї біди, тому що це глобальна проблема. Генеральний секретар ООН Гутєреш уже визнав про те, що це фактично найбільше після Другої світової війни проблема, з якою стикається людство. Я сьогодні дивлюся заяву аналітиків Сакс Банка, які розказують, що 20-й рік – це фактично втрачений рік. На превеликий жаль, ми сьогодні лише з часом розуміємо, в який час ми живемо. Ми живемо фактично в час, останній раз подібна епідемія таких масштабів була 100 років тому, на початку 20-го століття, так званий іспанський грип. Тоді він убив більше, ніж під час Першої світової війни. Майже 50 мільйонів людей. Сьогодні фактично лише від нас самих, від нашої самодисципліни, від нашої відповідальності, від нашої любові, врешті, до своїх батьків, до своїх дітей, до самих себе, залежить, чим менше людей захворює, чим менше людей помре. Ми повинні дивитися правді в очі. В Україні вкрай складна ситуація із забезпеченням лікарів, із медичною допомогою. Мені сьогодні мама розказала історію. У мене захворіла племінниця. У неї температура зараз 38,5 градусів. Дай Бог, щоб це не було те, про що кожен міг подумати, а просто захворювання. Моя мама позвонила на швидку. Відмовилась приїжджати. Вони сказали, що приїдуть тільки тоді, коли загрожуватиме життю і здоров'ю ця хвороба. Яким чином, правда, може моя мама встановити, загрожує чи не загрожує 18-літній племінниці 38,5, чи загрожує це її життю. Але лікар дав консультації по телефону сімейний, а швидка взагалі не приїхала. Тобто фактично, по цьому, а ми бачили вчора історію в Борисполі, коли хвору людину на коронавірус відмовились госпіталізувати і відправили додому. Тобто повний бардак, який робиться, і тому чим менше буде хворих, чим швидше ми самі про себе подбаємо, тим буде краще. Триває ефір. Значить, дивіться, давайте ми ще встигнемо пару тем дуже важливих. Ну, така сумна історія. Більше половини українців майже не мають заощаджень. Без роботи їхніх грошей вистачить менше, ніж на місяць життя. Таких маємо вже, увага, реально, 60% громадян. Про це свідчить опитування групи «Рейтинг», проведене з 25 до 30 березня. 16 респондентів зазначили, що їм вистачить збережень до 2 місяців. 7% матиме на що жити до 3 місяців, 6 до півроку. Не уявляю собі, до півроку? Ну що, на картоплі чи що? Не знаю. Після запровадження обмежень у звичному режимі продовжує працювати кожен третій, на жаль, кожен третій громадянин. 29% працюють дистанційно, майже стільки ж у відпустці за власним бажанням, і 4% втратили роботу. Але ви пам'ятаєте, ми говорили з Дубілетом, зараз багато фірм, ну вони фактично банкрутують. І ну, вони можуть не поновити роботу. Взагалі, якщо брати Україну, знаєте, хто от тримався, трошки-трошки тримався, і якось воно було, то зараз вони можуть, це може бути такий, знаєте, остаточний цвях, що вони скажуть, не треба нам це. І вони потім щось зроблять, але ці люди, які зараз у них працюють і пішли у відпустку, вони вже до них не повернуться. Так що, от я питаю, які можуть бути наслідки цього коронавірусу, якщо влада не зробить те, що вона має зробити, і що вона має зробити, будь ласка, кажіть. Ключове в сьогоднішніх умовах, зрозуміло, це збереження життя і здоров'я людей. Але боротьба проти коронавірусу не повинна вбити економіку. Тому що коли зупиниться виробництво, не буде сплати податків до бюджету, тоді не буде коштів ні на медицину, ні на виконання системи зобов'язань держави. Тому ми вважаємо, що влада і уряд повинні сьогодні дати відповідь на два ключові питання. Сьогодні людьми фактично керує страх. Страх за своїх дітей, страх захворіти, страх втратити роботу. І більшість людей просто не мають коштів, за що жити, ні на карантині. Смерть від коронавірусу нічим не краще, ніж смерть від голоду.
голоду, коли у людини не буде чим годувати своїх дітей. Тому ключове завдання – це вирішення соціальних проблем тих людей, які втратили роботу. На жаль, я вважаю, що ті закони, які прийняв парламент, вони абсолютно недостатні, не співрозмірні тим проблемам, які сьогодні стоять перед людьми, які втратили роботу, і перед українською економікою. Недостатньо звільнити від сплати штрафів за невчасне подання декларацій. Цього зовсім мало. Треба абсолютно не скупитися на податкові стимули для малого бізнесу, для середнього, для великого, з ключовою вимогою – збереження робочих місць і продовження платити заробітну плату. Сьогодні ми чуємо заяви уряду, що вони формують стабілізаційний фонд у розмірі 120 мільярдів гривень на вирішення проблем фінансування медицини, на забезпечення соціальних програм. Але я хочу нагадати, що в бюджеті нинішнього року кожна третя гривня, більше 300 мільярдів, йдуть на виплату зовнішніх боргів. Тому я абсолютно впевнений, що немає іншого варіанту, аніж у цих форс-мажорних, надзвичайних обставинах, в яких перебуває Україна, ставити питання про реструктуризацію зовнішніх боргів. Ми не можемо на стабілізаційний фонд потратити 120 мільярдів, а на виплату зовнішніх боргів 300 з гаком мільярдів. Сьогодні всі ці кошти повинні піти на виконання соціальних програм держави, на забезпечення і порятунок життя українців, на збереження робочих місць. Оце ключове завдання. А якщо ми в умовах пандемії, в умовах зупинки економіки, в умовах зупинки виробництва повинні останнє віддати на виплату зовнішніх боргів, завтра буде ситуація, коли нікому буде віддавати. Тому уряд зобов'язаний не боятися ставити перед Міжнародним валютним фондом, перед іншими кредиторами питання реструктуризації боргів. Крім того, коли вони протягують сьогодні закон про розпродаж, фактично про обезземелення українських селян в обмін на кредит Міжнародного валютного фонду, це дуже нечесно. Це як пір під час чуми. Тому що насправді в Міжнародному валютному фонді є програма у трильйон доларів на допомогу країнам, які борються з коронавірусом. І ці кошти надаються без умов продажу землі чи іншого багатства. Уряд повинен звернутися до Міжнародного валютного фонду, обґрунтувати необхідність надання цих коштів. Україна в рамках цієї програми може претендувати мінімум на 2 мільярди доларів. Багато країн вже отримали ці кошти, а Україна досі не отримала, і нам викручують руки і розказують, що ми повинні продати землю. Це коли, знаєте, людині, яка потерпає і їй треба допомога, знеболюючий укол, так перед тим, як роблять знеболюючий, ставлять ручку, підпиши і перепиши все майно на себе. Продавати землю – це не мішок картоплі продати. І ніякі кредити Міжнародного валютного фонду, то не коштують. Тому і з коронавірусом повинні боротися разом, в тому числі залучаючи міжнародні організації, але не продаючи задарма єдине багатство, яке залишилось у власності українців. Замість того, щоб набиратися кредитів, треба ставити питання про реструктуризацію боргів. Треба робити пряму грошову емісію для фінансування масштабних інфраструктурних проєктів, розширення державних закупівель, прийняти врешті закон, про який ми говоримо 3 роки, «Купуй українське, плати українцям», щоб 400 мільярдів гривень, які щороку освоюються державних коштів на закупівлях, йшли на придбання українських товарів, виготовлених в Україні, менше купувати імпорт і стимулювати внутрішній ринок, робочі місця, зберігати ті, що є, і по можливості створювати нові. Я абсолютно впевнений, що за умови правильної економічної політики, підтримки національного виробництва, пріоритет власні робочі місця, ми можемо вийти сильнішими з цієї кризи. Тому що зовнішні ринки сьогодні лежать, українська економіка в основному орієнтована на зовнішні ринки, і в основному те, що ми експортуємо, це сировина. Оце є можливість і шанс відродити внутрішній ринок, внутрішнє виробництво і робочі місця для наших людей. Це головне, що повинно сьогодні бути. Дякую вам, пане Олег. Ну, завжди бракує часу, але ми знову зустрінемося, будемо говорити, і, можливо, наступного разу поговоримо вже трошки ширше про 2 закони, які були прийняті, ви знаєте, банки і закон про обіг землі. Спасибі вам, Олег Ляшко, лідер Радикальної партії України.